На проспекті Миру у Рівному працівники Служби безпеки України разом із патрульними провели спільну спецоперацію. У п'ятницю там затримали двох молодиків із забороненими речовинами. Патрульна поліція отримала інформацію від співробітників Служби безпеки України про те, що громадяни, які проживають в готелі «Мир», можуть знаходитись заборонені предмети, речовини, можливо, наркотичні засоби. При спробі втечі цих осіб від працівників поліції один з них залишив рюкзак біля автомобіля, скинув цей рюкзак. І вже зараз при поверхневій перевірці цього громадянина, він сам викладав речі з рюкзака, ну, ми бачимо, скажімо, злиток металу зовні схожого на золото і також колби і ємкості з речовинами, які мають ознаки прекурсорів. Тобто таких речовин, які використовуються для приготування наркотичних засобів. На місце події прибула слідчо-оперативна група. За фактом незаконного поводження з наркотиками у поліції відкрили кримінальне провадження. Усе вилучене направлено на експертизу, за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Наразі власник рюкзака із слідчими спілкуватися відмовляється.